Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole čísla 2. 69 hryvň. 69 hryvň. Вісімдесят шість гривень. Осемдесят шість. Вісімдесят шість гривень. Двадцять дві гривні та 86 гривень. 22 гривень. А 86 гривень. $97. 97 доларів. Це коштує $69. То стоїть $69. Цей суп коштує 23 гривні. Тато полівка стоїть 23 гривень. Цей обід коштує 75 гривень. Тенто обід стоїть 75 гривень. Це коштує $97. То стоїть 97 доларів. Цей суп коштує 47 гривень. Тато полівка. Цей суп стоїть. Коштує. Цей суп коштує 47 гривень. 47 гривень. Гривень. Цей обід коштує 86 гривень. Тенто обід стоїть 86 гривень. Стоїть то 97 доларів. Це коштує 97 доларів. Цей обід коштує 69 гривень. Тенто обід стоїть 69 гривень. Сімдесят п'ять гривень. Сімдесят п'ять гривень. Гривень. Тато полівка. Цей суп стоїть. Коштує 47 гривень. 47 гривень. 75 гривень. 75 гривень. Перфектно.